збільшилась кількість хворих за останні дві доби, збільшилась кількість з респіраторними вірусними інфекціями. Ну, тут ще можна звернути увагу на те, що якраз після сюжетів по телебаченню і в мас-медіа. Так що, чи вона всі, власне, це така велика захворюваність серед населення, така значна велика, що раптово підвищення, чи це ще фактор трохи спрацьовує психологічно? Я єдине, що можу сказати, що з тих хворих, що ми обстежували, було виділено 4 випадки, власне, того H1N1. Ну, це не значить, що епідемія зумовлена, власне, цим, чи там підвищена захворюваність. Мова йдеться, що немає епідемії, а що підвищена захворюваність. І, в принципі, за то говориться кожен рік. Просто цього року більш акцент був такий на цьому, пов'язаний з тим, що, власне, смертність більше в тих, скільки, в 5 областях. Ну, в нас в лікарні летальних випадків від грипу не було. Не кожне ГОРВІ – це є грип, не кожне ГОРВІ тяжко перебігає. Тобто всі люди стараються якось справитися своїми силами. Можливо, дехто там і зразу звертається до лікарів, але слід звернути увагу на те, що якщо гарячка утримується довше, ніж 3 дні, це треба обов'язково, треба вже звертатися до лікаря. Ну, звісно, краще викликати на дом. Друге питання – коли утримується надсадний кашель, коли в харкотині при кашлі з'являються якісь там патологічні домішки, тобто або гній, або домішки крові, тобто все це вимагає обов'язкового звернення до лікарів. Коли є сильні головні болі, які, ну, вони і так можуть бути характерними для грипу, але коли вони раптово посилюються, коли є часті носові кровотечі, є деякі категорії населення, які не повинні там вичікувати довший період, коли вже стане зовсім погано. Особливо це стосується людей, у яких є хронічні якісь захворювання легень, хронічні захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет. Звертатися до лікарів там не треба витягувати, особливо з дітьми, яких особливо до року. Хороший сон, хороше харчування, не переохолоджувати, старатися уникати якихось масових заходів. Тобто частіше мити руки. При чханні йде розповсюдження того вірусу з крапельками на відстань до 10 метрів.